В Україні на базі обласних державних адміністрацій створили військові адміністрації, які будуть виконувати свої повноваження в межах воєнного стану. В уряді запевнили, вони мають більше повноважень, зокрема для координування евакуації цивільного населення в разі проведення на території області активних бойових дій. Тим часом органи соціального захисту населення працюють в штатному режимі, забезпечують виплату всіх видів державних соціальних допомог, пільг, субсидій, компенсацій з державного та місцевого бюджетів. Всі стаціонарні заклади, в яких цілодобово перебувають підопічні, працюють в штатному режимі.